Я перепрошую, у нас, власне, відбувся інструктаж про те, що нам не можна знімати відкрито обличчя мітингувальників без їхньої, власне, згоди. Я не думаю, що хтось буде проти. Окрім того, що тут зібралися просто звичайні люди, які відпочивають. І отут організувався медичний центр. І... Власне, бачите, є якісь окремі локації. Студентський центр. Тут роздають одяг і координують людей. Майже всі в масках. Дуже тихо. Люди, які записуються, власне, такі провірці. Доброго дня! Привіт! Ми в стрімі. Розкажіть нам, будь ласка, що тут відбулося. Ми трохи спізнилися, знаємо, що тут була присяга. Тут була обітниця української нації. Тому що присяга дається конкретно громадянами, обітниця дається перед народом, перед Богом. Це будувати нову державу, будувати нову націю. Тобто зараз стоять на підписи ті, хто хотів би будувати, по суті, майбутнє України. Це ті, хто дав обітницю українському народу і українській нації. Так. Йдеться про пряме народовладдя. А де можна почитати? Прошу. Обітницю. Даю. О, клас, нам зараз дадуть текст обітниці, і ми з вами його, от я можу вам його зачитати. Я такий-то, такий-то, наприклад, із роду, як засновник української нації. От вам не видно, я так, ні, так теж не видно. Ну добре, я буду так вслух читати. Як засновник української нації, заприсягаюсь перед Творцем, всемогутнім Богом, своїм родоводом людським, перед величчю землі рідної та перед своїми побратимами, бути прямим нащадком наших славетних пращурів, тепільських волхвів, київських царів, князів Руської, Київської Русі, козацьких характерників, всіх державотворців і патріотів, відданих моєму народу. Сурмаючи сакральну силу рідних клейнодів, даються обітниці вірності людям, своєму народові та державі українській, шанувати, дотримуватись споконвічних традицій своєї, Богом даної мені вітчизни та обраного Всевишнім для мене і моєї родини народу. Присягаю віддати своє життя за людей, гетьманат України, за спадщину предків народу мого, кладу душу і тіло свої на вівтар величі батьківщини своєї, во славу духу, сили моєї, мовлено мною, сином, ну, власне, донькою за наразі, народом, сином народу українського у стольному граді Києві, і нехай Бог, небо, земля, вогонь, вода і мама, що моя Богородиця та побратими мої будуть свідками цієї обітниці. Я приклиняю коліна лиш перед мамою, правдивим прапором нашого роду. Клянусь, Україна – це я, і слава тому я, що я Україна. Від сьогодні Україна і я одне, клянусь, клянусь, клянусь. І відповідь побратимів – слава, слава, слава. Отака була обітниця, власне. Ви почули її текст. І сила селена людей хотіли приєднатися до цього руху і робити якісь важливі речі вже сьогодні для нашого завтра. От дуже прекрасний молодий чоловік. Скажіть, будь ласка, ви прийняли обітницю? Так. Так? І чому? Тому що я люблю Ісуса Христа, іду за ним, і все, що відповідає його вченню, я підтримую і борюсь за це. А обітниця відповідає його вченню? Так, не заперечує. Вона недослівно передає, але не заперечує. Під вченням Ісуса Христа об'єднуються всі люди, тому що всі люди нашої планети, і чорні, і жовті, і білі – це діти Божі. Діти Божі можуть йти різними шляхами, але хто йде прямим шляхом, має ціль, той скорочує шлях до мети і стає переможцем разом з Ісусом Христом. Хто заперечує або йде криво, той запізнюється і може запізнитись назавжди. Тому ми призиваємо всіх йти за Ісусом Христом. От, і наш шлях лежить від землі, це називається, до вищого поля, там, де Божий розум, це значить космос, це значить суттєвий розвиток всіх своїх сил, інтелектуальних, фізичних, моральних, і бути достойним Ісуса Христа, значить бути похожим на Ним, об'єднатися з Ним, влитись в Його тіло і спільно працювати на благо планети Земля, Вселенної
і космосу. Шикарно. Амінь. А от там є така фраза: я є Україна, і Україна ми одне. Воно не зовсім. Я є Україна, я є планета Земля, я є космос, я є Вселенна. Душа. Я є Вселенна. Добре. Я є Ісус Христос, я є дитина Божа. Так. В цьому весь шлях нашого руху повинен бути. Він таким має стати, і це ми повинні зрозуміти. Чим раніше людство нашої планети стане на цей шлях, тим швидше ми будемо перемагати. Ми повинні об'єднати зусилля для розвитку людства. Окей. Повністю з вами погоджуюсь. Дякуємо вам дуже. Я вам також. Можете представитися. У нас зараз 200 глядачів, 210. 200 глядачів. Так. Скажіть, що це перший представник гвардії Вселенної, космосу і людства. Перший представник. І засновник, і співзасновник, а засновник, перший засновник – це Ісус Христос. Так. Він дав нам кров свою, переливання крові Він зробив. Він дав свій розум, Він дав своє тіло і сказав: люди, на другому етапі, другому витку я вам дам шлях, як розвивати своє мислення творче. Воно не повинно бути так, як тече ріка. Тече й тече, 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 а розвитку немає, правда? Звісно. Так і людство йде. Має тече й тече, тече, тече. А де розвиток? Люди добрі, подумайте. Третє тисячоліття Бог дає нам новий виток розвитку мислення. В цьому суть всієї програми і гвардії. Гвардія тільки тоді стане гвардією, коли вона буде об'єднувати все передове і розвивати мислення людства. Щоб ми могли літати, ходити, використовувати будь-який вид енергії в мирних цілях, і в нас є енергії отак достатньо. Але ми зупинилися на цьому атомі, що гріє нас трохи, і далі не йдемо. То, що він розрушає нас, ми над цим не замислюємось. Розумієте? Тобто мислять, але так, у сп'ячці, у вільний час. А треба за мету поставити нові види енергії, нові види харчування, щоб ми енергію вживали і завжди були ситі і довольні. Але розвиток заключається не в тому, коли хочу їсти, чи хочу там з кимось, а розвиток заключається в тому, щоб знаходити нові види енергії, відкривати нові закони матеріального світу, нові закони духовного світу, збагачувати сам тебе і стати таким, як Ісус Христос, і об'єднатися з ним. І для цього ви прийняли сьогодні обітницю, правильно? Я її прийняв раніше, але сьогодні я її виражаю. Перша – це ви фея, ангел Божий, та я вам приветствую. Хай вам щастить, і мені звали. Кінець. Дякуємо дуже, на все добре. От ми можемо ще познімати тут народ. Бачите, який цікавий чоловік, мислить масштабно, м'яко кажучи. Мене звати Тетяна Деркач. Ми зі спільного бачення. А що Деркач? Деркач? Чому? Ну, прізвище таке в мене. Батько вас Деркач. Так, так. Той пес? Ну, немає значення. Гаразд. А ви як? Як вас звати? Бог знає. Добре. Дякуємо дуже. Посланець, добре. О, дивіться, вписують свої імена в книгу. Що це за книга? Буквар. Буквар? Український нац. Так? А що, не було на присязі? А нам можна? Ми трошки спізнилися, і ми просто довідимося, що тут відбувається. Богдана, ти красиве м'ятко, красива дівчина. Якщо не москаль, то... Вашій мамі взяти не ні, треба. Ні, ми не москаль. У нас 215 переглядачів. Вам має мамі, особисто вас мамі взяти. Буває. Можеш поклонитись? А що це таке? Це підвіска скіфська, це маска волковська. Трипівська, значить. Це все дуже древні артефакти наші. Якщо дуже треба, коли хочете знати, хто з вами розвивався, так на вільну тему, то напишете Дар'ян Орбожанський. Орбожанський. Розумію, Дар'ян Орбожанський. Добре, дякую дуже. З нами спілкувався Дар'ян Орбожанський. Запам'ятайте, бо я не запам'ятаю вдруге. А ми з вами знімаємо людей, які прийняли присягу, яку ми з вами зачитували. І все це відбувається в Українському домі. Ось прекрасний прапор української молоді ініціативної. Ви вже з ними знайомі. Був час, коли ми знімали це все. Абсолютно рівні люди зібрали.
зібрались тут. І це просто дивовижно, коли всі координуються і всі гуртуються отак от дружно і самоорганізуються дуже швидко. Просто неймовірно. От це, напевно, найкраща риса нашого народу. Так швидко гуртуватися і, як то кажуть, просто трансформувати простір навколо, який тут був безлад на початку. І як зараз, ох, наші знайомі нам махають рукою, тут купа друзів, всі між собою. Алло, привіт, я на стрімі, а в українському дорозі. Ні, я не знаю, я просто не можу говорити. Когось обілюм так. Я приїду, мені треба було цю думку. Ми можемо з вами пройтися тут по всіх локаціях, поки народ записується. Доброго дня, можна вас познімати? Так, Тихонський ТВ. О, це так само, преса. Привет. Цікаво. Тихонський ТВ. Що ви про це думаєте? Ти стрімиш? Так. Всім привіт. Всім привіт. Що я думаю? Це дуже подобається. Це дуже гарно. Це по-російськи, можна? Я по-російськи. Ну, прошу. Давайте по-російськи. Російською, точніше. Ну, просто кожного своя школа. Ну, ти прийняв присягу, правильно? Так. Точніше, що обітницю, перепрошую, обітницю. Переводи мене, тому що мені складно. Ні, мене перевіди. Ну, скажи мені, чому ти це зробив? Ну, тому що я розумію, що це... Чому Штати можуть, а ми не можемо? І я вважаю, що... В каждом государстве должна присяга быть человека. Даже мы можем принять, да? Звичайна людина, ты маєш на увазі. Звичайна людина, так. Може приїхати сюди, прийняти присягу публічно перед народом. Це дуже подобається мені і я поважаю це. Ну, власне, так. Коли ти проголошуєш якісь слова, ти несеш за це відповідальність. І от коли це відбувається в якомусь колективі, власне, так. І окрім просто того присягаєш народу це... України, то це сильний це, крок це такий. Потеряно в истории, потому что российские, да, так, они задавили. И я считаю, что это правильно, и это дуже гарно для людей, то, что он поважает країну, то, что он хочет оберегать свою мать, своих детей. Це слов немає, аж мурашки. О, це один з тих, хто прийняв обітницю, слушайте. Откуда ти? Спільне? Це спільно ТВ. Спільне бачення. Спільне бачення. Всім привіт. Вчора на Криші ми були. Лазили на Криші. Всі всюди лазять. Спільне бачення, смотрите, ставте лайк. І просто підписуйтесь лайк. Тихонський піар. Це реклама. Дякую вам дуже. Кстати, дуже гарна дівчина, яка... Супер клас. Ми зараз з вами ще... Так, ще за останніх 2.5 місяці наш народ, наші люди надзвичайно піднялися як у моральному плані, так і якомусь такому суспільному, які відчули себе єдиними. І правду ти казала, за те, що ми приносимо якісь слова, проказуємо їх, ми за це несемо відповідальність. Так, відповідно, тут було десь, ну, людей 100, та, приносили цю обітницю. Ну, це було надзвичайно, це було якось так, не скажу святково, в даних умовах такі всі цікаві ходять, цікаво одягнені, розмальовані, але це було якось так незвичайно і суттєво і дуже важливо. Дітей будемо водити, коли школу підуть. Перший клас можна таку обіцянку зробити теж для дітей, щоб вони поважали. Ну, це буде відроджувати якби самосвідомість і самоідентифікацію кожного українця, я думаю. Так. І круто погодиться засновувати книгу української нації. Це просто супер. Зараз ми будемо там щось знімати. Дуже дякуємо вам, хлопчики, дівчатка. Доброго дня. Історію. Так. Доброго дня. Ви стоїте на підпис. Ви прийняли обітницю. Ще не прийняли. Ще не прийняли? Але вписуєте свої імена, так? Вписуємо. І чому ви це робите? Хочемо послужити українській нації. Нам не смішно, нам радісно. Радість – це посмішка, а вас сміх. Ні, я просто позитивна людина, тому... От бачите, оце. Мені здається, без позитивного якогось, знаєте... Ми не переможемо. Однозначно, правильно, однозначно. Правильно. От бачите, в нас всі жінки приймають обітницю. Ну, ви рідна вірчині?
Рідновірну, я православно хрещена. А вони так не як? Сміються. Так як? Так як ваші? Яка ж ваш світогляд? Мій світогляд? Так. Ви дуже задали... Християнський чи рідновірський? А що ви вважаєте під рідновірами? Давня рідна українська віра. Язичницькі традиції. Язичництво – це дурно сказано. Ну, рідна віра. Язик – це плем'я, а в українці складається з 8 племен. Центральне – поляни руси. Так. Так. Нам зараз зроблять екскурс в рідновір'я. Якщо чесно, я тільки дотично до цього ознайомлена. Бог сонця, так. А потім сварог, купала, дана, лада, водяник, лісовик. І, як кажуть, а мені здається, що воно дуже перетинається. Всі сили природи визначені божествами. Що тут погано? Я не розумію. Це просто як прекрасно. Деякі... Що ви хотіли сказати? Я вас питаю, що перекликається щось з ведами, ведичною культурою. В тому числі. Ясна річ. Ну, насправді то ні. Якщо вже бути до кінця, доброго дня, точно. Доброго дня. Боценюк Геннадій, голова Слов'янської духовної течії Великий Вогонь. Супер клас. У нас, знаєте, така зараз мішанина і плутанина пішла останнім часом серед людей, які там думають міфами. Міфи складали наші предки, міфи складаються і зараз. Є дуже багато міфів, які культивуються з певною метою. Наприклад, от є там арійські, ведичні міфи, які, до речі, розповсюджують здебільшого останнім часом саме спецслужба Росії для своїх конкретних цілей. Тому що, якщо взяти історію, то так званої арійської раси ніколи не було, це міф, скажімо так. Ну, можемо казати про нордичну, північну расу, це інше. А якщо взяти, хто такі арійці, їх ніколи не було. Але була одна людина, яка очолювала Остинську кампанію, яка для своїх колоніальних британських цілей вигадала арійську так звану теорію для того, щоб повойовану Індію привчити аристократію цієї країни до того, що вони начебто вихідці з іншої землі, вихідці з північі, вони якісь там мають відношення до перської землі, до Аріани. Ага, щоб прийшла асимілізація. Так, да, щоб вони, він сказав. Ми однієї крові, браття. Майже так він сказав. Бабінгтон, містер Бабінгтон. Маколай Томас Бабінгтон. Так от він сказав, що ми повинні зробити, він не приховував своїх планів, ми повинні зробити їхніх цих чорних дикарів, ми їх повинні зробити чорними по шкірі, але британцями по духу. Ми будемо їх навчати в наших школах, вони будуть розмовляти нашою мовою, вони будуть сповідувати нашу культуру для того, щоб вони відчували огиду до свого народу. І це майже вдалося насправді. Тут є багато тем, але знову ж таки, все це стосується колишніх, ще позаминулостолітніх міфів, які перекочовують, які перемалюються. І знову їх хтось вигадує по-своєму. От, наприклад, росіяни. У них зараз велика проблема з смертністю народу. Зрозуміло, що народ буде якось змінюватись. Вони до нього текуть, ті самі таджики. Таджики, насправді, таджики і перси – це є справді нащадки колишніх аріїв. Ну, так їх сама назва. І щоб узгодити якось цих от аріїв, щоб їм пояснити, що «та ви знаєте, це ж насправді, вони не чорні погані, вони арії, ми всі арії, розумієте? Ми всі арії, у нас може, тут веди». Може, під цим варто, в принципі, об'єднуватися на майбутнє, розумієте? Залишаючи якусь національну ідентичність. Дуже хороший спіч, але насправді, ну, я один із ініціаторів цього дійства. Вот. Дійство заключалось в тому, що Україна волею судеб, волею історії об'єднила в себе громадное количество традицій. Вот. Я сам єврей з Дніпропетровська, розмовляючи на русском языке. Говорю о том, что сейчас, именно сейчас
есть удивительная возможность для того, чтобы родилась украинская нация. Нация не в смысле национальности, потому что нация это выше, это круче, это сильнее, это духовнее. По сравнению с чем? По сравнению с народом, потому что народ в Украине живет сегодня 146, если я правильно помню, национальностей и народностей, вот, которые по-своему... Не, ну большинство на Украине это украинцы, власне. Большинство, без сомнения, но это же не значит, что другие меньше любят Украину. Це не значить, що тільки для нас земля, ну, скажімо так. Точно так. Поэтому, ну, і речь у вас о том, чтобы поднять дух, потому что, ну, как бы, сегодня и только объединение с разных сторон, объединение народа, низовое объединение, объединение людей, я бы даже не сказал народу, а людей, простых, обычных людей, могут спасти страну от краха, от разрыва, от всего остального. Вот этому и было посвящено это действие сегодня. Представьтесь, пожалуйста. Вячеслав Богуславский меня зовут. Дуже дякую. Спасибо. Богуславський, дуже хороше прізвище. Дякую. Богуслава. Ми продовжуємо з вами знімати. Нагадаю, що ми знаходимося з вами в українському домі. От. І тут відбулося прийняття обітниці на служіння українському народу, на його відновлення. І от є купа бажаючих, вже розписалися в деякій незвіданій книзі української нації. Можна вписати свої імена, маючи такий паспорт. Ми його потім знайдемо з вами. От. І підписувалися на це і жінки, і чоловіки. Я думаю, що ви так само можете приєднатися до цього гурту прекрасного і молодиці. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, ви прийняли обітницю? А тут було прийняття обітниці. А я тільки прийшла подивитися. Ага, ви були не в курсі, я зрозуміла. Так, ну, от бачите, є і такі люди. Алло. Я в українському домі. Я в українському домі на стрімі. Давай. Так, я вас вітаю сьогодні, цього прекрасного, просто чудового дня. Тут, доброго дня. Добрий день. Хочете щось сказати? У нас 300 глядачів. Ви прийняли обітницю? Зараз маю прийняти. Я ознайомилась з умовами. І я дуже поспішала на установчі ці збори, так. Але тут дуже цікава така форма незвична, виявляється, звичаєва. Я спішила, щоб встигнути зареєструватися, виявляється, це така форма від наших пращурів засвідчення своєї духовної причетності до збереження держави, до її відновлення в даній ситуації. То мені це дуже подобається. Я вивчила всі матеріали і зараз цю процедуру здійсню. Я вас вітаю. То? Дякую вам дуже. Кому це я? Це спільне бачення. А, так я знаю. Супер, підказ. Можна передати привіт. Кривда Валентина з міста Кривого Рогу. Нічого собі, тут дякую, ми вас вітаємо. Тут вже знаходжусь 39-й день. Нічого собі, просто класно. Ви вже ветеран Майдану. Звичайно. Дякуємо. Ну, от такі прекрасні люди тут зустрічаються. Бачите, дорослі жінки приймають присягу українському народу. Розкажіть нам ще, будь ласка, пані. Я повітаюся іменинами тими, що минули. Ой, дякую, як приємно. Таня? Так, дуже приємно. Я хочу. Боже, як приємно. То в мій день народження, тому я дуже добре пам'ятаю. Так, я вас теж знаю. То ти тому такий бойовий чоловік, бо Таня вони всі бойові. О, бачите, як буває. Той день дуже такий люди. Це серйозний день. Так, а у мене 8 січня іменини, і якраз наклалися так. Бачите? Ну розкажіть, будь ласка, хто... Донька отако має бути, і все, її не звернеш. Нас ще можна ламати, не знаю, тебе, а тебе не ще перемогти. А хто є, так от має бути... Ми кинемо, ще познімаємо. Нагадую, що ми були на обітниці української нації. Взагалі, отакі от дійства, по суті, ритуального характеру, коли ти проголошуєш слова в простір, ти самоідентифікуєшся, самовизначаєшся, береш на себе відповідальність, якби усвідомлюєш своє
існування тут і зараз. І це змінює людей. Все. Немає. Ми не можемо знімати якби фейси, ви розумієте самі. Є, правда, така цікава штука. Дивіться, бібліотека Майдану. Можна познімати вас? Розкажете нам про бібліотеку? А звідки взялися книжки? Люди приносять дуже багато. Клас, хочеш щось сказати? Я хочу подивитися, як він буде відповідати. А, ясно. Я його контролюю. А, то ви просто якби контролюєте бібліотеку, правильно тут? Так, да, якби нету такого, що там записуєш книжку, треба її принести, віддати. Просто взяв на чесному слові можна пустити. Класно, дуже класно. О, у вас навіть вже рубриковані, дивіться. Є окремо фентезі, окремо тут детективи, світова художня література у Віцеві. Можете прийти в український дім, взяти собі книжечку, почитати і повернути її як. От є ті, хто втомився, да, люди. Є медики, які теж хочуть їсти. Можемо з вами піднятися на другий поверх і подивитися, що там. А, нас навряд чи пустять наверх. Що ми можемо попитати? А чи можна нам прийти наверх? Дякуємо. От, ми з вами рухаємося ескалатором, який не працює. Будемо дивитися, що відбувається в українському домі на другому поверсі. Нагадуємо, що ми сюди прийшли з приводу прийняття обітниці української нації. Дуже багато людей зголосилися на це. Хором проголосило, що вони готові служити українському народові, українській нації. От, з такими великими буквами пише деталет. Загалом в українському домі відбуваються всякі виставки, всякі культурні події. Залишилися ще. Ми будемо в підлог. Не можна, добре, все. Нам не можна знімати тут з зрозумілих обставин. От. З вами можемо зняти. Так. Бачите. Ну, таке буває. Перепрошуємо заздалегідь. А там у нас внизу знаходиться бібліотека, з якої ми тільки що вийшли. Високо. Шкода. От ми розвертаємось, нікого не знімаємо. Дуже класні люди тут. Позбиралися, хто відпочиває, хто якось організовує якісь локації по збору одягу або медикаментів, або книжок, або просто координує людей один між одним. Є просто ті, хто відвідує. О, зараз, бачите, люди сидять і читають. От, а ми з вами повертаємося на перший поверх, де можна нам знімати. Доброго дня, прокоментуєш? Це Сергій. У нас 300 глядачів, всі знайомі. Давайте поговоримо про прийняття обітниці, раз ми вже тут. І? Розкажи нам, чому ти тут і чому ти прийняв обітницю. Ти прийняв обітницю? Я прийняв обітницю давно, 1.5 роки тому. А сьогодні я підтримав своїх побратимів, щоб вони зробили теж. А це щось змінило в тебе всередині? Моя обітниця була прийнята 1.5 року тому. А що це була за обітниця? Про вірність Богу і народу України. Супер клас. І як ти її сповідуєш? Історикам буду, і дітям буде судити. Зрозуміло. Так, що нам ще розпитати такого важливого, що відбувається тут сьогодні і зараз? Що? А, окей, давай зробимо так. Що нам розказати? Що ви хотіли би? Шановні глядачі, у нас прямий стрім. Дякую, в мене з'явився нарешті оператор. От, і 300 глядачів, це просто прекрасно. Ми з вами прийшли прийняти таку саму обітницю. Я думаю, що мене зараз знімуть, як я буду її приймати і підписувати. Бачиш, у нас росте рейтинг, у нас вже 312, 313. Це прекрасно. Дякуємо.
Ось, власне, ця прекрасна обітниця. Отакий паспорт лишається. Його штампують якимось чином, можна запитати? Тобто? Ну, не знаю, ставлять нумерують? Штамп. Ні. Нумерують просто? А, питання не в бумажці, а в тому, що залишається в тебе в серці. Ага, це у нас вже 336. Супер клас. Значить так, дивіться. Зараз я прямо на ваших очах буду приймати обітницю. І... Ага. Ну, власне, текст я вам її вже зачитала. Тепер мені залишилося поставити власний підпис і вписати свої імена в цю прекрасну картку. Моя самосвідомість наразі зашкалює. Я пропоную зробити всім те ж саме. І от як представник українського народу і, можливо, майбутнє буде за моїми дітьми тут в Україні, вони вже будуть знати, що я прийняла присягу і... Ні, присяга то перед людьми, точно, а обітниця перед Богом. Обітниця. От нас Сережа... Ой, Боже, нас дуже класно познімав. Дуже дякуємо. Що, може передаш комусь щось, якісь вітання або побажання? Всім близьким я передаю вітання через мобільний телефон. Просто шикарно, ну це так само мобільний телефон. В особистій розмові. Дякую. Ну ти можеш зробити якесь звернення до українського народу або до наших прекрасних глядачів, які там відслідковують наразі події, які відбуваються в українському народі. Такі речі треба готувати для того, щоб бути змістовним. Ну, а може в тебе якийсь поклик серця? Поки що немає. Зрозуміло, дуже дякуємо. Я свій поклик серця реалізував, тримаючи справжній прапор. Справжній прапор, нагадаю, жовтий зверху, синій знизу, точніше блакитний знизу. Доброго дня! Розкажіть нам, будь ласка, що це таке? О, привіт! Це Анічка з ініціативної молоді. Так, Аня, що ти нам розкажеш? Була обітниця. Ти ж захворіла. От, можемо поспівчувати. У нас 320 глядачів тобі співчувають. От. Розкажи, будь ласка, що ти тут робиш, що ти прийняла обітницю? Перше, я є учасником національної зборної. Так. Працюю в пана Бога. І, звичайно, прийняла обітницю. Куда біза? Куди якась біжуха на медалі до безвати? Та що я таке можу? Ти свідома українка, я правильно зрозуміла? Звичайно, я свідома українка і головний провокатор Майдану. Зрозуміло. Так, ми говорили тільки що з головним провокатором Майдану. Доброго дня. Всі знайомі люди. Ще один провокатор, що рижа окуляри. Так, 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 привіт. Привіт. Розкажи нам, так, спільне бачення. Дуже приємно, це Богдася, так? Ну, і Богдана так само, і нас там багато всіх разом. Розкажи нам, будь ласка, ви тут промовляли прекрасні слова з обітниці. Чому, навіщо? Чому промовляли прекрасні слова? Тому що душею і серцем їх відчували. Я тобі так скажу, можна на ти? Звісно. Власне, ця обітниця, вона не є звичайною. Це є такі слова, знаєш, їх пишуть і промовляють. Так. І думають, лише тоді, коли світяться очі. І лише тоді, коли людина справді от в такому емоційному згустку енергетичному, як Майдан, в цьому феномені такому, межі часу і межі енергетики якогось такого дивного. От коли світяться очі, тоді народжуються і тоді промовляються такі слова. От, і така обітниця повинна була мати місце на Майдані, бо це прекрасні речі. Це прекрасні слова, які повинні були бути сказані саме тут. А ти прийняла обітницю? Звісно. Одна з перших. Але тут немає різниці, хто перший прийняв, хто перший підписався. Знаєш, хто живе з цією обітницею в серці, її приймати не треба. Ну, а як вас далі? Вас будуть якимось чином координувати? Чи це просто якби самосвідомість і самовідповідальність? Це самосвідомість і самовідповідальність. Якщо ви чули, тут були, власне, проголошено відновлення Національної гвардії, тієї військової сили, яка в ідеї мала б захищати українську націю, український народ. Якщо ви знаєте з історії, вона була 2000 року розпущена за спецуказом Кучми. І зараз вона знову проголошена відновлена. От, і на основі цього, знову ж таки, на основі Майдану, на основі цих всіх енергетичних перипетій, от, я думаю, буде сформовано справді файне військо. Але це, ти розумієш, це лише початок, це зерно. Тобто ви формуєте військо? Звичайно. Нарешті українська повстанська армія почне відроджуватися. Нео.
Нео, так, Нео. Буде складатися з цільних Нео, я б так сказала. Дуже дякую. Ну, власне, зерно було вкинуте, а ініціативи, ініціатори. Що? Ну, а багато народу підписалось? Достатньо. Достатньо в інтернеті до нас вже долучилося, підписалося. І дуже багато вже підписалося в самій книзі. Книга ця буде доступною постійно. От, і тому можна буде постійно приходити і постійно дописуватися. Сподіваємося, що книга – це лише перший том, і він лише початок. Буде множитись, зрозуміло. Дуже дякуємо, дуже дякуємо. О, нарешті в нас з'явився чат, і як звати ведучого? Так, не ведучого, а ведучу звуть Тетяна Деркач. Доброго дня, що ви там всі такі веселі? Просто сьогодні прекрасний сонячний день, прекрасні люди навколо. Ми знаходимося в українському домі, чому б нам не радіти цьому? Пока в парламенті йдуть переговори, власть потихонечку приходить в себе і готовить козні. Ну, ми так само щось готуємо. А то, власне, зараз, бачите, даємо обітниці українському народові. От зараз я так само впишусь. Ой, а де ділися найголовніші ці? Найголовніші реквізити. Вже забрали, тут була пектораль. Ти не можеш зараз займатися праздним інтересом. У вас зараз міномарш. Ми так і не вписались, не знаю. Ми знайдемо потім, де можна було б вписатися. Я не був п'яний, я прийшов. От. Ну, власне, все дійство закінчилося. Розповісти, якої я дотримуюсь сіри. Отут збирається, бачите, якась гуртівня. Вони кудись йдуть. На другий поверх нас не пустили, нагадую, хоча нам хотілося познімати зверху. От так прекрасно. Ні, ми пройшли, але знімати не можна. От так, ну, власне, закінчилися всі дійства. Можемо пройтися по периметру. По периметру тут є студентський центр, навіть каплиця є, бачите, там вдалині. Медична частина, ще он там прийом речей, далі йде і видача речей. Є місця, де люди сплять, є місця, де відпочивають, де обмінюються якимись контактами. Так далі. Коротше, запрошуємо вас в гості в Український дім. Будемо всі раді. От, один з наших дописувачів пише: «Печалька, в 12.36 ЄС та Путін домовилися про перетворення України в буферну зону». Ну, від цього можуть бути, до речі, дуже класні плюси. Ми можемо поставити шикарні кордони і попросити всіх нам башляти за перетин нашого кордону. Хоча є і мінуси, звісно. От, ну, ми перериваємо трансляцію. Дякуємо, що були з нами.